Одна з наймасштабніших атак на Дніпропетровщину. Поранені 7 людей. О 4 ранку ворог випустив у тому напрямку 20 безпілотників та 16 балістичних, крилатих та зенітних керованих ракет. Протиповітряні сили знищили всі випущені шахеди та 4 ракети. Які наслідки від влучання інших ракет на власні очі бачила наша кореспондентка Дар'я Візір. Найбільше від ворожого обстрілу постраждав Синельниківський район. Пошкоджено 9 багатоповерхівок та понівечено понад 120 квартир. Є постраждалі. Близько 4 ранку мешканці Ларіонівської громади прокинулися від потужних вибухів. Вибухова хвиля зносила дахи, вибивала вікна та руйнувала балкони. Місцеві бідкаються. Помешкання, які багато років відбудовували власними силами, вмить стали непридатними для життя. Знову підло, коли ми всі спали, на наші голови, на наших дітей. У мене внучку 10 днів, люди, 10 днів йому і другому внуку 5 років. І дитина піднялася в переляку і сказала: бабуль, ми так хорошо жили. І це все трапилося просто в 2 секунди. Все наше життя перекреслилося. І тільки зайшов у хату, кричить: мама, прильот. А я з спальні виходжу, у нас 3 кімнати. Він відсіляв коридор, став, а я з спальні, а в мене вже двері вирвало. І понесло із кімнати, балкону весь понесло аж в коридор. Із спальні понесло вікно, все в коридор, стекла летіли. Дверима прикрило трохи, двері розвалилися. Ну і все, потім почали тікати. В Іларіонівці пошкоджено 9 багатоповерхівок, з них 124 квартири і ще 3 приватних будинки. Також зачепило дитячий садочок і магазини. Комісія пройшла сьогодні, передивилася, визначилися з фронтом робіт. На сьогоднішній час у нас вже проводяться роботи, вирву засипано, криша знімається, пошкоджений покрівля, буде проходити заміна, це десь 600 квадратних метрів. Видаємо мешканцям плівку для того, щоб тимчасово закрити вікна. Далі будемо вирішувати питання по тому, як будемо надавати допомогу кожній квартирі. Комунальники ліквідують наслідки обстрілу, допомагають закривати вікна плівкою та прибирати будівельне сміття. Мешканцям квартир, що непридатні до життя, влада пропонує тимчасовий прихисток у дитячому садочку. Тим часом люди, переживши страшну ніч, не стримують емоцій. Хай вони подохнуть, падли. Що я можу ще сказати? Щоб вони горіли ярким пламенем, тварі. Отой Путін, хай він здохне, падло. І хто за Путіна, теж хай подохнуть. Від нічної ворожої атаки дісталося й обласному центру. У Дніпрі рашисти поцілили у кілька будівель рятувальної служби. Зайнялися пожежі. У Дніпровському районі через ракетний удар поранений 27-річний чоловік. Зараз він перебуває у лікарні у стані середньої тяжкості. Знищені більш ніж 10 вантажних та легкових автомобілів та стільки ж одиниць спецтехніки пошкоджені. Ворожий обстріл знеструмив насосні станції водоканалу Дніпро-Західний Донбас і залишив 2 великі райони області – Синельниківський та Павлоградський – без води. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Запорізьку АЕС знову підключили до української енергосистеми. Лінію електропередачі, яка живить станцію, відновили. Про це повідомила прес-служба «Укренерго». Нагадаємо, зранку енергогенеруюча компанія «Енергоатом» оголосила про блекаут на Запорізькій атомній станції. За даними їхньої прес-служби, об'єкти знеструмили через пошкодження після російських обстрілів у ніч проти 22 травня. За інформацією «Енергоатому», близько 5 ранку вимкнулася остання високовольтна лінія передач Дніпровська. Саме з неї живилась ЗАЕС. В автоматичному режимі вімкнулися всі дизель-генератори. Запасу палива вистачить на 10 діб. Якщо зовнішнє живлення станції протягом цього часу не поновлять, може статися аварія з радіаційними наслідками для всього світу. «Енергоатом» закликає міжнародні інстанції втрутитись у ситуацію та припинити ядерний тероризм Росії. Задля цього необхідно вивести російські угруповання з території Запорізької АЕС.
Митрополиту УПЦ МП з Чернівецької області повідомили про підозру в розпалюванні міжрелігійної ворожнечі. Служба безпеки України і Нацполіція викрили настоятеля Свято-Вознесенського чоловічого монастиря Чернівецько-Буковинської єпархії УПЦ МП. Під час літургії він зневажливо висловлювався щодо Православної церкви України, називаючи її церквою Антихриста і Сатанинською. Нині вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Триває розслідування. Прес-служба УПЦ МП повідомила, що йдеться про митрополита Банченського Лунгина. Він у зверненні заявив, що служить Богу, УПЦ, нашій державі і нашому народу. Злочини Росії проти України – геноцид, а терористичний режим у Росії – це рашизм. Так визнала парламентська асамблея НАТО. Рішення підтримали одностайно. Про це повідомив голова постійної делегації України в організації. За словами Єгора Чернєва, на сесії асамблеї у Люксембурзі ухвалили декларацію. Вона містить одностайну підтримку парламентарів із країн НАТО, Міжнародного трибуналу, допомоги Україні до перемоги після неї. Крім того, документ визначає злочини Росії проти нашої держави, засуджує ідеологію рашизму, підтримує відновлення територіальної цілісності, санкції, репарації, а також план Маршалла для України. Асамблея, зокрема, закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що наша держава стане членом Альянсу, і погодити наступні конкретні кроки для вступу України до НАТО. Україна готується до Вільнюського саміту НАТО і працює над тим, щоб ухвалені там рішення були дієвими для нас. Про це із вагона потяга у щоденному зверненні заявив Володимир Зеленський. Він також анонсував нові іноземні візити до України найближчим часом та позитивно відреагував на рішення НАТО визнати злочини Росії проти України геноцидом. Очікуємо нові зустрічі та переговори, поки більшою мірою візити до нас, в нашу державу, буде ще зброя для наших воїнів. Щотижня додаємо змісту для України від саміту у Вільнюсі. Ми робимо все, щоб рішення на саміті для нас було таким, яке спрацює. Подивимося, але тим не менш ми працюємо над цим. До речі, сьогодні є важлива декларація від парламентської асамблеї НАТО. Речі названі своїми іменами, чітке визнання геноцидом злочинів Росії проти нашої держави, чітке засудження рашистської ідеології. Це правильна основа і для наших міжнародних організацій.